у Лас-Вегасі відбувся 66-й міжнародний конкурс краси «Міс Всесвіт», в якому боролися за титул учасниці з 92 країн. На цей раз «Міс Всесвіт 2017» стала представниця з Південно-Африканської Республіки – 22-річна Демі Лінель Пітерс. Моніка Белуччі обрізала довге волосся. Знаменита брюнетка тривалий час не зраджувала своїй класичній укладці з довгим волоссям. Але тепер вона зважилась відрізати локони і зробила каре до плечей. Ірина Білик іде в ногу з часом і крім сторінок в соцмережах вирішила завести публічний канал в Телеграм. Про це стало відомо з мікроблога виконавиці. У Мадриді в Національному музеї декоративних мистецтв відкривається масштабна виставка «Черевиків Маноло Бланік». І на честь цієї події засновник бренду оголосив про запуск об'єднання з ювелірним будинком Булгарі. Маноло Бланік спільно з Булгарі створили ескіз черевиків, покритий шовковою тканиною оливкового кольору. Але головною особливістю човників став ремінець, на якому розмістилися рожеві і фіолетові дорогоцінні камені в формі перців чілі, діаманти, аметисти та рубіни.